Ну що, от і мій оператор. Ти забула. Ну що, настав момент істини. Як то кажуть, не тільки ми їдемо вниз, але ще й починаємо їхати вверх. Звісно, з цим кріслом чувствую, мені буде тяжеловато. Помаши ручкой. Так, я піду ближче, щоб всім було видно. Так наш window cleaner Андрюха перетворюється в альпініста. Вот і пішов. Бачимо, яких фізичних зусиль це коштує, щоб видертись наверх. Щоб всі не думали, що робота window cleaner така легка професія. Насправді вона потребує великої фізичної підготовки. Такими от спритними рухами похожими на рухи гусениці.
Наш Андрюха не виноват. Я трошки йду назад, щоб всі бачили, яка це висота.